вашій увазі представляємо шахи «Спартанський воїн» від Манопулус. Характеристики. Матеріали: шахова дошка, латунь. Шахові фігури: цинковий сплав. Дерев'яний ящик: ламінована деревина. Розміри дошки: 28 на 28 см. Вагою: 3 кг 400 грамів. Справжній подарунок для фанатів шахів, який ви зможете купити в онлайн-магазині «Фама». Цей набір зроблений митцями з грецького бренду «Манопулос». Вони славнозвісні своїми художніми шаховими фігурами, натхненими грецькою історією.